Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. І до подій. 50 метрів вільним стилем. У Миколаєві відбулись змагання плавання нескорених. Військовослужбовці різних родів військ разом із юними плавцями таким чином вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО бійців. Змагалися у басейні «Трудові резерви». Цього разу спорт об'єднав військових та професійних спортсменів. Загалом в запливі взяли участь понад 20 команд. В кожній різна кількість плавців. Формат змагань – всеукраїнський. Умови для всіх однакові. Сьогодні очередний год і очередні соревнования, які зібрали сильних плавців зі всієї України. Это и учебные заведения, это и подразделения вооруженных сил Украины, это просто энтузиасты плавания. Наша цель – это дать ощущение всем, что мы вместе, что мы товарищи, что спорт нас объединяет. Мы приехали с Киева, из школы номер 2625, и цель – поучаствовать в соревнованиях, посмотреть, как это происходит. Тетяна – морський піхотинець з Миколаєва. Каже, такі спортивні заходи не пропускає. Я дуже добре відношусь до спортивних мероприятий і вважаю, що для підтримки нас, як учасників бойових дій, спортивні мероприятия повинні бути обов'язково. Вони об'єднують, закаляють дух і відвлекають від проблем, які були у нас на передовій. Окрім бійців із миколаївських військових частин, до змагань долучилися водолази-спецпризначенці з Очакова. Ну, во-первых, спорт укрепляет здоровье. Во-вторых, для нас интерес, тем более не забывать своих погибших в память все-таки. Показати, як треба плавати, прийшли ветерани АТО. Хоч назву своїй команді вони і не вигадали, та настрій у чоловіків рішучий. Команда у нас інвалідів-ветеранів АТО, які вже мають бойовий досвід. Наше завдання сьогодні – показати незламність духу бойового молодому поколінню, тим дітям, які займаються, що нема ніяких перешкод, навіть поранений, не поранений, щоб там не трапилось, головне – сила духу. За кращі результати учасники змагань отримали подарунки, всі інші – досвід. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках мовно-історичного клубу в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького продовжили серію відкритих патріотичних зустрічей. Цього разу захід присвятили українському поету Володимиру Сосюрі. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Тетяна Даниленко вперше прийшла на засідання мовно-історичного клубу. Жінка зізнається, ще зі шкільних часів зачитується віршами Володимира Сосюри. І як почула, що тема зустрічі – творчість улюбленого автора, просто не змогла залишитися осторонь. Це був громадянин з великої літери, це був патріот з великої літери. Ну і для мене це лірик з великої літери. Його інтимна лірика для мене найдорожча, найближча, найтонша, найбільш пристрасна. Зустріч відбулася у форматі відкритої лекції. Особливу увагу учасники звернули на емоційну роздвоєність творчості Володимира Сосюри. І ми сьогодні поговоримо про того Сосюру, якого мало хто знає. Ми будемо говорити про цю трагічну роздвоєність у його житті, що поет змушений був іти на певний компроміс між своєю музою і між державним замовленням. І оце примирення держави, злого тоталітарного механізму і своєї ніжності і тривожності у поезії виливається у трагічну річ. Також на заході усі охочі мали можливість позмагатись у декламуванні та прочитати свої улюблені вірші автора. І другий, далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас. Подібні інтелектуальні зустрічі у Центральній бібліотеці відбуваються щомісяця. Наступного разу організатори обіцяють познайомити гостей із ще однією ключовою особистістю української культури ХХ століття. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Зустрінемось з вами вже о 8:30. Не перемикайтесь.